Коротенькое объявление, друзья. Последний год нехило всех нагнул. И происходит куча всякой херни, и в том числе на рынке сельхозтехники, про которую, возможно, вам интересно знать. Так как, типа, почему дорожает, когда это закончится, что с сертификатами и так далее и тому подобное. Поэтому, если кому-то интересно, подпишитесь на мой инстаграм, ссылочку я оставлю внизу, поменьше такими красными кружочками, чтобы это было видно. И там я буду делиться от себя лично какой-то информацией, каким-то своим мнением. Кому интересно, кому важно, кто меня давно смотрит, друзья, милости прошу. А мы смотрим дальше видео. Добрый день, сегодня, шановные глядачи, огляд трактора Шифін 244. Для тих, хто знає, ну, зрозуміло, що нового нічого не побачить, але для тих, хто, можливо, вперше зіткнувся і не знає, що йому придбати, і не знає, що, як вибрати техніку, як вона, ну, взагалі, як вона характеризується, як вона, для чого вона предназначена, то на огляді трактор 244-й Шифінг. Маркировка в ньому каже про те, що він має 24 кінських сили, 4 на 4 привід. Цей трактор має двигун дизельний, одноциліндровий. В ньому є повний привід, як я і зазначив, і 4-ступенчата коробка передач з повишеним пониженим. Колесна база тут 9,5 на 24, задня резина і 16-ка 6,0 на 16, передня резина, трьохточечне навісне обладнання для агрегатування плугів, фрез, косівок, сажалок, копалок. Все, що обертається від валу відбору потужності, тут є. Вал відбору потужності на 540 обертів. Транспортне положення, регулювання навіски, гідробачок, ззаді фара. Є колія 1,24 м по центрах. Трактор має ремінний короткий привід на 4 ремня. Має водяне охолодження примусове, тобто помпа, яка тут встановлена, вона качає рідину. Система вміщує в себе 20 літрів охолоджуючої жидкості, чи то солу, чи антифрізу, чи влітку води звичайної. Шифінг дуже така відома назва, відомий бренд, який, по суті, не має. Шифінг 240-244 вже здобув назву національного бренду такого в Україні. І дуже довго на теренах України працює, і багато в нього позитивних відгуків. Я думаю, що насправді він не має аналогів в світі, ну, що стосується ціни і якості. Трактора – це реальний трактор, який може обробляти там до 5 гектарів землі, агрегатуватися двохкорпусним плугом, фрезою на 1,40 м, 1,35 м косілкою, оприскувачем. Можна агрегатувати на нього культиватори, борони, сажалки, копалки двохрядні. Можна навіть агрегатувати на нього комунальні якісь спорядження по типу отвала, щотки. Має модернізацію, був радіатор в передній часті, стояв, але згодом перенесли його під капотне пространство. Дуже проста в обслуговуванні модель, можна на колінках її ремонтувати, регулювати, і коштує дешевше, ніж будь-який трьохциліндровий повнопривідний трактор, але виконує ті ж самі функції, ті ж самі характеристики він має, як і будь-який 24-сильний трактор, навіть в деяких випадках і набагато кращий. Дешево та сердито, як то кажуть, і не ламається. Це основне, що сьогодні турбує кожного покупця чи того, хто собі хоче придбати техніку. Відправляємо безкоштовно по всій Україні. Доставка безкоштовна в будь-яку точку, з будь-якої локації, без будь-яких предоплат. Діють системи знижок, гнучки, діють також і системи кредитування. Мінітрактор.укр. Гарного всім дня, гарного всім настрою. З вами був канал Мінітрактор.укр.